точно так и стоит жить дорого. Композиторы зарабатывают неплохо, но не эти авторы стихов. Thank you.
Титульный спонсор чемпионата – национальная сеть строительно-хозяйственных гипермаркетов «Эпицентр». Генеральный спонсор премьер-лиги – торговая марка «Оболонь». «Оболонь» – пиво твоей пищи. Официальный вещатель чемпионата – телеканал «Футбол». Уважаемые любители футбола, в составе Запорожского «Металлурга» произведена первая замена. Вместо Сергея Рудыки, номер 19, на поле вышел Матеус, номер 4.
требуется очередная замена. Вместо Андрея Воронкова, номер 80, на поле выходит Виталий Каверин, номер 49.
Thank you.
Я их не бросал. Что, есть
составе команды нашей Виски Дискочиноваца произведены на замену. Вместо Леонардо де Матеса, номер 6, на поле вышел Иван Попко, номер
Нет. Ну, пишут 42 минуты, но может... Да, и сегодня матч открытия тура. Интересные матчи и завтра, и послезавтра. Особенно интересная борьба сейчас посмотреть на наших команд, которые участвовали в Еврокубках, как они этот тур сыграют, потому что всегда сложнее после Еврокубков. Сьогодні дві гри одночасно розпочалися. Арсенал в Києві приймає Волинь, до речі, колишню команду Віталія Кварцяного, і поки що там нічия 1-1. У нас перемагає Чорноморець. Саме ці матчі і майбутні і будуть аналізувати ведучий та експерти нашого каналу у програмі «Футбол Лайв». Тим часом Ашраф. Ну, інтересне, безусловно, протистояння Арсенала і Волині. Дві такі ровні, тверді команди. Не в этом году. Команда Кучука второй сезон играет на хорошем уровне, а вот команда сейчас из Луцка под управлением Демьяненко, мне кажется, что имеет хорошие перспективы. Балашов. Балашов, знову ж таки, за рахунок швидкості намагався обіграти. Соболь грає. Соболь одного обійшов. Его придерживали, поэтому нарушение правил. Нагадаю, що завтра на вас чекають протистояння Говерли Кривбаса, Таврії Шахтаря, Металурга Донецького та Ворскли. Ну, а в неділю зустрінуться Дніпро та Карпати, і Лічівець Динамо Києва, і Металіст Заря. Зараз момент. Ну, більше такий ажіотаж штрафний. Ну, це опять потеря м'яча, по-моєму, потеряли м'яч. Одесити. Хороший відбор. От попытка почати заново. Нарушення правил, безусловно. Незважаючи на те, що зараз Тарас Лазарович порушує правила, я би відзначив ось цю заміну. Тарас Лазарович додав активності Запорізькому Металургу і відзначив ще заміну Матеуса. Матеус, який з'явився ще у першому таймі, і оце додало надійності вже у захисті замість Сергія Рудики. Тим часом у нас Лазарович отримує попередження. Ну і скільки карточок було сьогодні, стільки і роздав от к цій минуті Абдулла.
Ну, подставился грамотно сейчас футболист Черноморца. Назарович просто не успел погасить скорость, и получился толчок в спину і срив атакуючих дій. Ну і в очах гравців ми нарешті бачимо те, чого не побачив Віталій Квартяни під час матчу проти Тавріса. Бажання грати, бажання боротися, бажання у кожному епізоді вести боротьбу за кожен м'яч. Ось це у другому таймі ми спостерігаємо і дуже яскраво це демонструють гравці Запорізького Металурга. Як зараз Соболь. Соболь не пройшов, ну, лишня обводка. Але ризикував. Маглов. Совершенно вірно. Лишня обводка зараз в цій зоні. Якщо б у нього отобрали м'яч, могло б все закінчитися не дуже добре для запорожців. Соболь отримав передачу від Джуніора, віддав на фланг, там Каверін. Каверін передачу у штрафний майданчик. Скидка головою Лазарович. Ні, не дістанеться м'яча Лазарович. И спокойно провожая мяч за межи поля. Ну, уже несколько раз уже были нацеленные передачи в штрафную площадь Черноморца. А это, как всегда, может быть чревато. Если в этот раз не получилось, то в следующий раз может получиться. Ну, вот чувствуется желание, вы правильно сказали, игроков Запорожского Металлурга. Вот такое командное стремление все-таки сравнять счет. Хвилюється Віталій Квартяни. Все ж таки, сьогодні, мені здається, Металург у другому таймі, принаймні, напрацював на нічию, щонайменше. Хоча контратаку Чорноморця у другому таймі були дуже небезпечні. Згадуємо і про ходи того ж Бордужана, вже традиційні, знову ж таки, небезпечні. Я думаю, що якщо б він більш правильно розпорядився м'ячом, віддавав партнерам, то, мабуть, счет би мог вже бути увеличений. На цьому все. Ми завершуємо трансляцію матчу, яка була для вас організована. Матч у епіцентрі.